Вітаю, друзі. Я Віталій Портников. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін під час виступу у Комітеті Сенату Сполучених Штатів з питань Збройних сил підкреслив, що Україна має досить серйозні шанси на успішний контрнаступ. Міністр оборони Сполучених Штатів пов'язав ці шанси армії оборони України із серйозним виснаженням російських збройних сил, а також із отриманням сучасної західної зброї. На думку Остіна, Україна наразі має значну перевагу у порівнянні з російським агресором. І незважаючи на те, що лінія фронту змінюється то в один, то в інший бік протягом останнього часу, українці змогли завдати росіянам значних втрат. І ці змушені були виснажити свої запаси бронетехніки так, як ніхто з військових навіть і уявити собі не міг. У якості прикладу Ллойд Остін навів той факт, що Російська Федерація розконсервовує старовинні танки Т-54 та Т-55. Росія також все частіше повстає перед справжньою нестачею боєприпасів і змушена звертатися за допомогою не тільки до Ірану, але й навіть до Північної Кореї. Міністр оборони Сполучених Штатів сказав сенаторам, що швидше за все активізація бойових дій розпочнеться навесні, і Україна під час цієї активізації буде мати серйозні шанси на успіх. Про виснаження російських сил говорив також командуючий сухопутними військами України генерал Олександр Сирський, який підкреслив, що Україна намагається виснажити росіян у районі Бахмуту. І незважаючи на те, що Росія продовжує фокусуватися на цьому місці, Сирський підкреслив, що його захист дає можливість українській армії зорієнтуватися саме з точки зору винищення тих сил, які могли б використані бути росіянами на інших ділянках фронту на сході. Тепер, втім, великі сили росіян концентруються вже не тільки біля Бахмуту, але й біля Авдіївки. В Києві говорять про серйозні бої навколо цього міста, а очільник воєнної адміністрації Авдіївки Віталій Барабаш підкреслив, що росіяни буквально знищують це місто своїми артилерійськими обстрілами. Звичайно, зараз можна говорити про те, що росіяни намагаються перетворити Авдіївку на другий Бахмут, і що це зараз є їхньою тактикою у наступі на сході – організовувати бойові групи біля того чи іншого українського міста, починати його знищувати і намагатися виснажити українські збройні сили, щоб не допустити того успішного контрнаступу, про який говорить міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Контрнаступ загрожує росіянам ще й тим, що вони побоюються втратити контроль над Запорізькою атомною станцією. Як відомо, контроль над всією українською атомною енергетикою був серед завдань, які поставив президент Російської Федерації Володимир Путін своїй армії ще у лютому минулого року. Тоді мова йшла про необхідність захопити принаймні кілька атомних електростанцій Запорізьку, Хмельницьку, Рівненську. Однак виявилося, що реальних можливостей для цього у російської армії немає. І тепер російський агресор тримається за територію Запорізької АЕС. Очільник МАГАТЕ Рафаель Гросі у своїй заяві сьогодні підкреслив, що ситуація на Запорізькій атомній станції є дуже і дуже нестабільною. І що зараз потрібно робити все можливе для того, щоб забезпечити безпеку на цій атомній електростанції. Зустрічі з Володимиром Зеленським він якраз обговорював питання майбутнього Запорізької атомної станції і шукає кроки, які б дозволили вирішити питання її безпеки. Звісно, зараз, після зустрічі з Володимиром Зеленським, Рафаель Гросі направляється знову на Запорізьку атомну. Він
Один з тих західних чиновників, яким дозволяють відвідувати цей об'єкт, бо Москва не бажає повністю руйнувати своє співробітництво із Організацією Об'єднаних Націй та її інституціями. Гросі продовжує наполягати на створенні зони безпеки на Запорізькій атомній, щоб не було можливої ядерної катастрофи. Однак незрозуміло, який зміст може бути вкладений у можливі домовленості щодо безпеки на Запорізькій атомній станції, тому що Україна категорично виступає проти будь-яких легітимних домовленостей, які б зберігли російську воєнну присутність на Запорізькій АЕС. А у Міжнародному олімпійському комітеті думають швидше про безпеку російських спортсменів, ніж про безпеку українських громадян, які замість того, щоб виступати на Олімпійських іграх, гинуть на фронті. Міжнародний олімпійський комітет після емоційного виступу свого керівника Томаса Баха, який підкреслив, що не можна буде ухвалити рішення, яке задовольнить усіх, маючи на увазі гостру критику цілої низки країн і спортивних федерацій, які виступали проти участі російських і білоруських спортсменів у Олімпійських іграх, рекомендував дозволити їм участь у міжнародних спортивних змаганнях під нейтральним прапором. Міжнародний олімпійський комітет випустив цілу низку рекомендацій, у яких підкреслюється, що ті, хто мають прапор Російської Федерації чи Республіки Білорусь, можуть змагатися тільки як індивідуальні нейтральні спортсмени, тобто без національної символіки. Очевидно, що це рішення може передувати і рішенню щодо допуску російських і білоруських громадян на Олімпійські ігри 2024 року у Парижі та щодо зимових Олімпійських ігор у Мілані у 2026 році. Причому підкреслюється, що спортсмени, які будуть контрактниками російських чи білоруських військових органів чи органів національної безпеки, не можуть брати участь у спортивних змаганнях під будь-яким прапором, нейтральним чи ненейтральним. Однак я не впевнений, що цей умовний компроміс з боку Міжнародного олімпійського комітету задовольнить тих, хто є рішуче проти участі росіян і білорусів в спортивних змаганнях. Тут ми просто доходимо до ймовірної справжньої кризи міжнародного олімпійського руху. В принципі, війна Володимира Путіна проти України створила вже багато міжнародних криз, це не перша і не остання. Дякую, друзі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!